Бажаємо вам здоров'я, миру, злагоди і добра. І пропонуємо вашій увазі наш святковий концерт. Зустрічайте оплесками одну з наймолодших учасниць нашого концерту Вікторію Лисюк. Вікторія Лисюк, давайте ще раз підтримаємо оплесками. Зелена неділя у батьковій хаті, і повно райцвіту, і ласки з теплом. Які ж ми справіку любов'ю багаті, зелена неділя у нас за столом. Церковні подзвони і поля освята, з любистку барвінку горять три свічі, і хата свята, і освячена м'ята. І стіл, на якому пухкі калачі, сидять доокола і діти, і внуки, а з ними козацькі й чумацькі пісні. На вишитій скатерті батькові руки і мамині руки, два диво святі. І вікна з любистку, і стіни в уборах, і гладить маленький Ісусик ягня в зелену неділю, неначе в соборах, довкола любові. Країна моя.